Лідія Айзікова, викладачка кафедри іноземних мов Миколаївського національного університету імені Сухомлинського, викладачка кафедри англійської філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили, викладачка програми малих стипендій з вивчення англійської мови посольства США в Україні, фасилітаторка курсу «Вивчай та розрізняй» курс медіаграмотності Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX, учасниця програми обміну для викладачів «Розвиток навичок 21 століття для глобалізації навчального простору англійської мови» Бюро з питань освіти та культури Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Отже, ми вітаємо у нашій студії гостю, яка знає, які міфи зустрічаються, ідуть поруч із вивченням іноземної мови, а також як їх розвінчати, і розвінчує їх постійно. Доброго ранку, Лідія. Доброго ранку, дякую за запрошення. Мабуть, найпоширеніший міф, з якого всі починають, це те, що в мене немає достатньо таланту для того, щоб вивчити іноземну мову. І це міф? Це дійсно міф. Я чула цю речення, я його сама говорю, я його сама інколи тихенько собі проговорю, для того, щоб якось виправдати свої знання з англійської мови. І чую і від молодих, і від зовсім юних, і від людей старшого покоління, тому що зараз чимало і у молоді, і у старших з'явилися можливості виїхати за кордон, познайомитися із друзями в інших країнах, поспілкуватися, налагодити комунікацію і по роботі, і просто для відпочинку чи для розваг. І ось необхідне вивчення англійської мови або інших іноземних мов. І ось ми собі говоримо, в мене немає здібностей, я не зможу вивчити її ніколи. Насправді, людей, які не мають здібностей до вивчення мов, практично не існує. Наш мозок володіє такою нейрогнучкістю, що він може розвинути в собі будь-які здібності, в тому числі і до вивчення іноземних мов. А тим більше гей жалуватися на відсутність таких здібностей нам, українцям, які практично всі і майже від народження є білінгвами, тобто вільно володіють двома мовами, як мінімум, в Україні. Мені здається, що ще дві мови – це замало. Володіють дві мови, ще й суржиком. Дійсно так. І суржик також є об'єктом наукових досліджень і є окремим варіантом мови, який цікавить як науковців, так і використовується широким загалом. Ну і як позбавити українців впевненості в тому, що в них немає здібностей? Мабуть, потрібно знайти в собі мотивацію. Кожна людина може знайти свою особливу мотивацію і звернутися саме до неї для того, щоб знайти в собі сили, а потім побудувати свій повсякденний розклад таким чином, щоб знайти і час, і місце, і натхнення для того, щоб вивчити іноземну мову. Можливо, спробувати варто з того, щоб пускати іноземну мову в своє життя і в свій повсякденний розклад поступово. Варто було б визначити для себе щось цікаве, якусь повсякденну звичку, до якій ми все одно приділяємо увагу кожного дня і на яку ми знаходимо час, тому що почуваємо потребу в цьому. Наприклад, ми щоденно переглядаємо новини. В Україні всі люди дуже соціально і політично активні, байдужих людей майже немає. Тому, можливо, варто приділяти кілька хвилин часу протягом дня або протягом тижня, почнемо з цього, пошуку новин та вивченню новин англійською мовою. Лідія, от тут я хотіла б сказати, але ви мене випередили. Мабуть, інше висловлювання, яке дуже часто ми собі проговорюємо, а ви чуєте, це те, що немає часу на вивчення англійської мови. Ми люди завантажені, працюємо. Воно діти на дистанційному навчанні були декілька місяців. Коли ще для себе ви окремите цей час? Якщо він і був на карантині, мабуть, у багатьох, то, власне, до іноземної мови руки так і не дійшли. Саме так.
Серед наших інтересів є широке коло різних тематик. Дехто з нас любить слухати музику і знайде час насолодитися навіть в якийсь період, коли подорожує міським транспортом для того, щоб послухати приємну музику. Можна це зробити англійською мовою. Багато людей цікавляться кулінарією. Чому б не поцікавитися рецептами англомовними або іншою іноземною мовою, яка є предметом вашого інтересу? Такий інтерес і така... такий пошук буде супроводжуватися і якимось візуальним супроводом, картинками, якимись речами, з якими ви вже знайомі і знаєте механізми того, як це працює. І підкріплення вашого природного інтересу тими якимись мовними засобами тієї мови, якою ви хочете оволодіти, зробить вас мотивованим і набагато простіше дозволить вам вивчити те, що дізнатися про те, що вас цікавить. І таким часом ви також зекономите, таким способом ви також зекономите той час, який в іншому випадку вам довелося б безпосередньо шукати, вставляти в свій розклад і морально налаштовуватися на те, що ви зараз почнете займатися чимось серйозним, вивченням мови і зупините всі інші процеси в своєму житті. Ось так легко і безпосередньо ми розвінчали ще один міф, що вивчення мови не цікаве. Хіба може бути нецікавим вивчення мови, коли воно стосується улюбленої справи? Доводить нам наша експертка. Чи цікаво вивчати мову? Мову. І як її вивчати, щоб було цікаво? Щоб не було ось цих нудних правил, гортання сторінок, писання в зошитах, виконання вправ, як згадаю школу. Ну, поставивши питання, таке питання, чи цікаво вивчати мову людині, яка зробила своє хобі своєю професією, звичайно, ви одержите відповідь так. Мову цікати, вивчати дуже цікаво. І можна знайти безліч цікавих способів. Зараз ми маємо доступ і до широкої кількості технологій, які можна застосовувати і добирати для себе саме ті, які нам допоможуть здобути ті навички, до яких ми прагнемо, і вивчати нові слова, і формувати свої навички аудіювання, і мати широкий доступ до ресурсів для читання і вивчення різного жанру і різної тематики. Зараз під час карантину ми більше дізналися, я маю на увазі широкий загал, люди, які намагалися тримати руку на пульсі в цій ситуації, вони і раніше про це знали, про можливості відкриття онлайн-курсів на базі таких відомих і шанованих навчальних платформ, як Coursera, edX, нашої національної платформи Edera, яка також має курси цікаві з вивчення англійської мови або курси англійською мовою. Але не варто вважати, що вивчення мови – це суцільна розвага. Значний обсяг сумлінної і свідомої роботи необхідний. І, звичайно, необхідно звертатися до фахівців, які зможуть скерувати вас в правильному напрямку, зможуть зекономити ваш час, побудувати ваш процес навчання так, щоб він був максимально ефективним, дібрати для вас ті і лексичні, і граматичні, і сучасні розмовні мовні засоби, які допоможуть вам оволодіти живою мовою, необхідною для вашої цілі, як то подорожі, виконання професійних обов'язків, саморозвиток і так далі. Тому працювати, перший крок – це знайти в собі мотивацію. Ми повертаємося до першого пункту. Так. Знайшли мотивацію і… Знайти бажання і… зробити з цього для себе мрію, до якої приємно прагнути, і наступний крок вже стати до системного і систематичного вивчення мови. Лідія, а якщо людина збирається за кордон і вважає, що навіщо їй тут вчитися,
вивчити мову перед поїздкою, якщо там у середовищі вона дуже швидко навчиться говорити як носій. Чи це міф, чи це правда? Дійсно, ви торкнулися ще одного з міфів. Занурення в мовне середовище – чудовий інструмент, але він працює лише в комбінації з тим, про що ми вже говорили, з мотивованістю, з певною базою, системним і систематичним підходом. Згадайте, у нас є багато знайомих, які поїхали жити за кордон, і вони жаліються про те, що протягом кількох років все одно відчувають якісь мовні труднощі, проживаючи в тій країні. Насправді, у нас є знайомі, які державну мову не можуть вивчити ніяк. Це питання мотивації, ну, так, і нерозуміння, до чого люди прагнуть. Насправді, швидкість і ефективність оволодіння мовою залежить не від кількості чи обсягу часу, який ви знаходитесь в мовному середовищі, а кількості і обсягу часу, яким ви безпосередньо мовою займаєтесь. Це можна робити не лише в мовному оточенні, а так само якісно і навіть більш продуктивно можна робити і у себе вдома, маючи мотивацію і необхідний інструментарій. Дякую. Ну і якщо людину стримує якісь такі переконання, що навіщо її вчити цю мову іноземну, якщо я все одно ніколи не зможу знати її достатньо добре, чи варто все ж таки братися за вивчення? Ви знаєте, є така поширена аналогія між вивченням мови і заняттям спортом. Яку мету ви для себе ставите? Якщо ви спортсмен, на даному етапі свого життя хочете яких успіхів, вірніше, якщо ви хочете досягти певних успіхів в спорті на кожному з етапів свого життя, чи ставите ви собі за мету в короткий строк стати членом олімпійської зборної? Мабуть, це неможливо. Так само і з мовою. Якщо ви хочете за короткий період часу стати міжнародним дипломатом, то, мабуть, вам на це не варто розраховувати. Але якщо ви хочете привести себе в гарну спортивну форму, бути підтягнутим, почуватися добре, то для того достатньо пару років системних, активних, мотивованих занять. І далі підтримки себе в цій формі. Так само з іноземною мовою. Не варто очікувати швидких результатів, але можна бути впевненим, що досягнення цієї мети абсолютно можливе. Дякую, Лідія. Я сподіваюся, що ваші поради змотивують і наших глядачів на вивчення іноземних мов і для нових подорожей, знайомств і вражень.